коли ти живеш в Україні, ти думаєш так, я буду все робити правильно, і зі мною ніколи нічого поганого не станеться. Ну, я так жила дуже довгий час. І от нещодавно я була на своєму першому допиті в ДБР. За справу, яка була, ну, абсолютно точно склепана, зроблена... Це нікому не може сподобатися. Це нікому не може сподобатися. Яка була склепана на Банковій, де слідчий ДБР мені прямо сказав, що ми побачили в інтернеті інформацію і вирішили відкрити на вас справу. І коли я сіла на допит, він сказав, ну, ви ж все розумієте? І я просто не уявляю, що відчуває людина, коли вона стикається з нашими правоохоронними органами отак віч-навіч. Вірніше, зараз я уявляю це. Це жах, це відчуття безпорадності, це відчуття того, що тебе можуть ну, абсолютно ні за що звинуватити, а потім засудити, і ти нічого не можеш зробити, тому що це величезна машина, яка працює конкретно проти тебе. Це жах. Ми не за це боремося, ми не за це боролися. І кожного разу, коли це далі відбувається, влада стає ще більш нахабною, правоохоронна система стає ще більш нахабною. Вона бачить, що вона може переслідувати опозицію, і їй за це нічого не буде, бо президент каже, добре, це ви можете робити. Вона проводить обшуки у бізнесменів. Це те, чого не було, вибачте мене, з часів Януковича. Я вже думала, слава Богу, ми вже забули, що таке маски-шоу, що таке мордою в підлогу. Але ж зараз це повертається, це фраза «мордою в підлогу» повертається. Що ж це діється? Ми ж не за це приходили в парламент, не за це боролися, щоб люди, які хочуть робити тільки те, що їм вигідно, люди, які хочуть створювати жах, люди, які хочуть принижувати, які хочуть отримувати абсолютну владу над іншими людьми, могли це далі робити. От заради цього зараз ми, як опозиція, і об'єднуємо свої зусилля. Заради того, щоб протистояти, щоб показувати, що так робити не можна. Дякую, що на кожен такий крок буде відповідь.